На Закарпатті 17-річного хлопця вкусила змія. Сталося це вихідними в районі гори Плай. Хлопець у складі групи з 7 осіб рухався в бік гори Великий Верх, коли плазун вкусив його в ногу. Ще певний час львів'янин намагався йти за маршрутом, але врешті-решт його друзі о 17-й годині подзвонили за номером 101 і попросили допомоги в транспортуванні потерпілого. За викликом на місце події було направлено фахівців гірського пошуково-рятувального відділення села Нижні Ворота. Вони знайшли туристичну групу, яка на той момент вже рухалася на зустріч рятувальникам, та спустили потерпілого хлопця до підніжжя гори. В подальшому його було транспортовано до селища міського типу Воловець та о 18:30 передано лікарям бригади екстреної медичної допомоги.